Вибухова Росія – чергова серія гостросюжетного екшену. Цього разу горить Ростов. Причина – навіть не обстріли чи нальоти дронів. У всьому винне зледеніння. Снігопад наступає на південь Федерації і несе з собою транспортний колапс і налець у Ростовську, Воронезьку та Липецьку області. Запасайтеся попкорном. Про все по черзі розкажу і покажу. Ви на каналі «Січас». Російський Ростов страждає від крижаного дощу. Вже другий день поспіль місто накривають катаклізми. Неприборкана стихія принесла Ростову дерева, що падають, обриви проводів і масові блекаути. Так, внаслідок зледеніння стався вибух у Кам'янці Ростовської області. За ним почалася велика пожежа на ліхтарному стовпі. Пропоную дивитися, що там було. Репортаж та коментарі від місцевих мешканців. Ё-моё! Ё-моё! А чё это взрывается-то? Я не знаю. Тролейбуси та трамваї перестали ходити, а ввечері місто завмерло в заторах. Нині в регіоні через негоду спостерігаються масові відключення електроенергії. Без світла залишаються близько 150 тисяч осіб. Нещадна ожеледь покрила вулиця міста Аксай у цій же Ростовщині. Безжальний мороз пройшовся по важливій інфраструктурі міста. Негода повалила багато дерев, і вони своєю вагою обірвали електропроводи. Ціла опора ЛЕП склалася навпіл і утворила нову визначну пам'ятку – залізну трикутну арку. У результаті близько 80 вулиць залишилися без електрики та води. 45 тисяч жителів доводиться виживати в таких умовах. Вже розпочали підготовку до наслідків негоди та накопичують ресурси, доки ситуація не прийде в норму. Спецслужби пообіцяли відновити електропостачання протягом кількох годин. У Таганрозі замерзли навіть дерева, а на дорогах утворилися великі кучугури. У мене там якийсь путь музейний. Я до дому взагалі, походу, не дійду. Кожне дерево тут, що не дерево, то музейний експонат. Снігопад накриває решту південних регіонів Росії. У Воронежі через циклон машини не можуть виїхати із дворів, і люди вимушено пересіли на громадський транспорт. На зупинках утворилися великі черги. Влада міста вивела на вулицю комунальників, але їм доводиться серйозно постаратися. Снігопад ітиме ще кілька днів. А так, переміщуються пішоходи. У Липецькій області через лід впала водонапірна вежа. Майже все селище Сенцово залишилося без води. Комунікації відключені на більшій частині вулиць, де розташовані в тому числі школа та дитячий садок. Непроста ситуація на тимчасово окупованій Донеччині. Через негоду на вулицях Донецька сьогодні багато дерев, що впали під вантажем буруляк. А ось, до слова, дерево грохнулося на ринку, на текстильнику. Чи є поранені, поки не повідомляється. Можливо, це сама природа мститься агресорам за їхні злодіяння. Як думаєте ви? Напишіть в коментарях, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Січас» і не забувайте про функцію дзвіночка. Таким чином будете отримувати від нас оперативні сповіщення і не пропустите важливого. Я ж нагадаю, як напередодні терористичні війська Путіна били по мирних містах України балістикою. Про це вже за мить, не пропустіть. Уночі балістика летіла на Київ. Окупанти відновлюють терор мирних міст України та масово запускають смертельні снаряди. Цього разу російські війська атакували житловий район столиці. В Гатило ще до початку повітряної тривоги. Які наслідки, розповім у цьому випуску. Найголовніша інформація на каналі «Січас». Отже, у ніч на 11 грудня близько 4-ї години ранку армія країни-агресорки Росії завдала чергового удару ракетами по Києву. Як повідомляють у повітряних силах ЗСУ, ворог випустив 8 балістичних ракет. Кияни помітили, що сирена пролунала вже після серії глухих вибухів –
Люди почали писати в соцмережах, що звуки, які розносилися на всю округу, схожі на роботу ППО. В цьому є специфіка балістики. Про те, що відбулося, в деталях розповів речник повітряних сил Юрій Гнат. Цитую. Ви знаєте, що таке балістика, тому і час на оголошення повітряної тривоги обмежений. Це відбувається вже не вперше, адже балістика летить надзвичайно швидко. Буквально лічені хвилини для того, аби протиповітряною обороною їх знищити, пояснив Ігнат. Удар було завдано з північного напрямку, попередньо із Брянської області Федерації. Найголовніше, що всі 8 цілей було знищено зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Центр». Однак їхні уламки все-таки завдали неприємностей. Шматок однієї з ракет пошкодив недобудовану будівлю в приватному секторі Дарницького району. Пожежу там оперативно загасили, ще один уламок впав просто людям на город. На місці утворилася величезна вирва глибиною у 4 метри та діаметром аж у 10. Вибухова хвиля пошкодила будинки довкола. Також один із уламків ракети виявили на території магазину складу. Там обійшлося без пожежі та пошкодження будівлі. Загалом постраждали 4 дорослих, зокрема чоловік 1992 року народження отримав осколкове поранення нижніх кінцівок. Перша медична допомога йому була надана на місці. Ще 3 жінок 63-го, 90-го та 92-го років народження, у всіх гостра реакція на стрес, допомога теж надавалася на місці. Всі ці люди – мешканці Бортничів. Унаслідок нічного обстрілу столиці без електроенергії в результаті залишилися 120 споживачів. Про це також заявили у Міненерго. Однак вже згодом повідомили, що станом на 13-ту годину понеділка світло відновили на 100%. Крім того, цієї ночі окупанти атакували Україну ще й з безпілотників типу «Шахет». Літаючі мопеди, як повідомляє наше командування, запускали з тимчасово окупованого Криму. Райони Пусків, Чауда, Бельбек. Всього зафіксовано пуски 18 ударних БПЛА. Усі були знищені в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Більшість – на Миколаївщині. Уламками збитих дронів пошкоджено приміщення агропідприємств та сільськогосподарська техніка в Куцурубській та Снігурівських громадах, а також приватні будинки в Очаківській громаді. Пожежі оперативно приборкали вогнеборці, інформація про постраждалих не надходила, додали у ДСНС. Як бачимо, ворог знову намагається тероризувати мирне населення та лякати блекаутами. А чи боїтеся ви тривалих відключень світла? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал «Сейчас». Принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.